Початок пленарного засідання був призначений, як зазвичай, на 10-ту годину. Після реєстрації депутатів близько 10:30 з'ясувалося, що починати пленарне засідання не можна, сесія неправочинна, бо нема кворуму. Після наради голів фракцій стало відомо, що у найближчий час 61 депутат у залі не з'явиться. Головуючий Сергій Тарашевський сказав, що про нову дату пленарного засідання повідомлять додатково. Керівник фракції партії регіонів звинуватив фракції демократичних партій у зриві домовленостей створити Центр екстреної медичної допомоги. Натомість «Свобода», ОНП та «Наша Україна» говорили про необхідність введення нових замість вибулих депутатів Тернопільської облради. Абсолютно розуміючи важливість введення депутатів і підтримуючи, власне кажучи, це рішення введення депутатів, ми завжди про це говорили. Я би хотів спитатися у вас, шановні колеги, і саме важливіше, я би хотів спитатися в наших виборців. Скажіть мені, будь ласка, що важливіше для нашої області, що важливіше для наших людей? Введення якоїсь кількості депутатів чи забезпечення ефективного функціонування екстреної медичної допомоги? Перший заступник голови Тернопільської облради ситуацію, коли не відбувається вже не перше засідання сесії, вважає боротьбою за владу. Все те, що ми зараз з вами чуємо і розуміємо під текстом, що іде, продовжується боротьба за владу, за кількість депутатів у сесійній залі, за голову Тернопільської обласної ради. Але шкода, що це іде все за рахунок бюджету нашої області і за рахунок коштів громади. Я минулого разу розповідав про те, скільки коштує нагріти такий сесійний зал, тричі, три дні він нагрівається, видати відрядження і організаційні моменти провести. Це біля 10 тисяч гривень. Представники «Свободи», УНП і «Нашої України» кажуть, що саме про інтереси громади Тернопільщини і дбають. Та запевняють, що найближчим часом Тернопільська обласна рада запрацює, бо до її складу увійдуть депутати, які впродовж останніх 2 років не могли посісти свої місця у сесійній залі через бездіяльність Тернопільської обласної виборчої комісії. Повноваження усього її складу за систематичні та грубі порушення положень Конституції України і закону ЦВК достроково припинила 11 лютого своєю постановою номер 28. Тепер новий склад Тернопільської обласної виборчої комісії має визнати обраними депутатами облради наступних у списку політичних сил замість тих депутатів обласної ради, які з різних причин склали свої повноваження достроково. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Тернопільській обласній раді, як і раніше, надалі також готово конструктивно працювати в сесійній залі, приймати важливі для області рішення. Але ми мусимо також звернути увагу на те, що я переконана, що громада Тернопільщини хоче, щоб були відстояні такі інтереси, які вони делегували депутатам, коли їх обирали. Тому інтереси громади перш за все. Громада визначилася, що Тернопільська обласна рада має бути у такому складі, своїм голосуванням. Саме цього ми і добиваємося, саме цього і вимагаємо. В обласній раді є коаліція, підписана угода між 3 опозиційними демократичними партіями. Це «Свобода», «Наша Україна» і УНП. І ми сьогодні підтримуємо наших колег, наших партнерів по угоді про те, що громада, яка обрала депутатів, ті депутати повинні служити тій громаді. А власне в сесійній залі своїм голосуванням власне проводити цю роботу, яку йому делегувала громада. Спільні дії опозиційних сил, які представлені у Верховній Раді, дали свій результат. В результаті ми маємо сьогодні ситуацію, що злочинна територіальна виборча комісія розпущена. Це принципова позиція. Позиція тепер наших опозиційних сил на рівні Тернопільської області – притягнути до відповідальності тих людей, хто безпосередньо несе відповідальність за бездіяльність територіальної виборчої комісії протягом 2 років, що депутати Тернопільської обласної ради в кількості 19 осіб не могли війти в свої повноваження. Ми відповідальні за ці речі і вони будуть найближчим часом прийняті. Я хотів би, користуючись тим, попросити, десь, можливо, розуміння в людей, яким ми створили незручності неприйняттям бюджету і неприйняттям інших рішень. Але ми переконані, що це в найближчому часі буде завершено, рада буде працювати, будуть заведені депутати і ми зможемо приймати ті рішення, які потрібні громаді області. Фактично, своїм рішенням ЦВК вчора детально прописала процедуру наступних дій ТВК і, власне, Центральної виборчої комісії. 13 числа до 12 години суб'єктам виборчого процесу
надано право надати свої пропозиції до оновлення складу територіальної виборчої комісії в Тернопільській області. Не пізніше, як 18 числа, 18 лютого ТВК має прийняти рішення про введення, заміщення депутатів Тернопільської обласної ради замість тих, що вибули, з тих чи інших причин. Якщо після 18 числа це рішення не буде прийнято Тернопільською окружною виборчою комісією, є всі передумови для того, щоб подібне рішення прийняла Центральна виборча комісія.